Вітаю усіх в ефірі програми «Один на один». Сьогодні говоритимемо про напружену ситуацію в Україні, зокрема у розрізі подій, що відбуваються на Рівненщині. Гостем студії є власник Рівненського льонокомбінату Олег Червонюк. Вітаю, пане Олеже. Доброго дня. Отож, для початку природні запитання. Ваше ставлення до того, що відбувається на сході України, це все-таки вже війна повноцінна, це якийсь блеф, гра м'язами, як дехто вважає, і от оцінка тих дій, які от уже робить влада сьогодні? Ну, перш за все, я би хотів сказати про те, що коріння цих проблем, які сьогодні є на сході, вони також є і на заході. Але реакція і намагання вирішення цих проблем, вона суттєво відрізняється. Тому що Схід бачить вирішення, ну, скажімо про те, що, перш за все, питання стоїть в економічній площині, на мій погляд. Люди хочуть отримувати гарну заробітну плату, хочуть отримувати гарні соціальні програми і хочуть жити заможно в своїй країні. Як на Заході, так і на Сході. Адже є одна проблема. Є проблема в тому, що Захід нашої держави, він все-таки бачить вирішення цих проблем більше на Заході, більше в Європі, більше завдячуючи тому досвіду, який ми сьогодні маємо, тому що все-таки Західна Україна більше спілкується з європейськими країнами, ми більше подорожуємо на Захід і таке інше. Тому ми бачимо таке вирішення цих питань. Схід бачить вирішення цих самих питань, але в площині Росії. На мій погляд, це, скоріш за все, навіть залишки оцеї радянської системи, яка існувала. Багато людей пам'ятають, що в них було більш стабільно, і насправді люди хочуть не в Росії, вони хочуть в Радянський Союз. Забуваючи при тому всьому, що Радянський Союз вже не існує, такої країни немає. І звісно, тим кримчанам було набагато краще, коли весь Радянський Союз їхав відпочивати в Крим, і за великі гроші можна було набирати багато людей, які на розкладушки десь там відпочивали, да, і від того кримчани отримували дохід. На сьогоднішній день ситуація змінилася. Для того, щоб отримувати дохід, потрібно працювати і багато вкладати коштів. Тобто, ну, на мій погляд, для Криму було б непогано розвивати саме інфраструктуру для того, щоб до них їхали туристи, відповідно, можна було б поліпшувати свій економічний стан, а не шукати рішення за рахунок росіян чи за рахунок якихось інших держав. І саме в цій площині я би хотів, щоб вся наша держава працювала. Тоді ми об'єднаємо і Захід, і Схід. Для нашої держави надзвичайно важливо, щоб умови праці для наших людей в Україні були кращі, ніж де б там не було. Або в Росії, або в Євросоюз. І маючи свою власну країну, ми це в змозі зробити. Інше питання, що нам заважає? Перш за все, нам заважає це корупція. Це ті люди, корупціонери, які знаходяться на різних гілках влади, на різних сходинках влади, які дійсно заважають працювати. Головна їхня задача – це взяти хабаря. І завдячуючи от такому підходу до своєї роботи, вони, відповідно, стримують розвиток економіки, вони не то, що не стимулюють, вони просто блокують розвиток. І, власне кажучи, тому люди починають шукати інші шляхи. Я думаю, якби українці, які живуть на Сході, да, наші друзі, наші колеги повиганяли просто цих корупціонерів і зайнялися роботою, відновленням виробництв, відновлення фабрик, відновлення шахт, було б набагато краще і не потрібно було б там звертатись до Путіна чи таке інше. Тим паче, от багато людей зі Сходу, насамперед ті, які причетні до економіки, от вони кажуть, що з одного боку так, дійсно є проблеми з корупціями, в тій невідповідності нашої економіки європейській, а з іншого боку є велика прив'язка до ринків російських, до сировини російської. От ви як бізнесмен, наскільки оцінюєте цей фактор, адже от ще навіть коли мали підписувати асоціацію з Євросоюзом, багато представників Сходу апелювали саме от до цього фактору. Ви розумієте, чомусь, на жаль, в нашій державі ми постійно сприймаємо вже факт, який вже відбувся, а не хочемо думати на крок попереду. От, наприклад, Росія ввела війська, ми потім думаємо, що з цим робити, а не спочатку думати, що з цим робити при ймовірності того, що Росія може ввести війська. Тому така сама ситуація і в економіці.
ті сьогодні підприємства, які залишилися від Радянського Союзу, адже мова йде за ті підприємства, які залишилися від Радянського Союзу, і власники тих підприємств, які сьогодні себе називають підприємцями і виробничниками, по великому рахунку, вони не створили ці підприємства, вони просто різним шляхом, але дуже багато сумнівів в тому, що цей шлях був саме законним, але стали власниками цих підприємств. І вони на сьогоднішній день витягують останні, так би мовити, соки з тих підприємств, маючи ринок збуту дійсно в Росії. Це одна категорія нашої економіки, реального сектору економіки, але нашої економіки. Але я говорю за те, що дуже багато підприємств могли би бути створені, якби були умови для розвитку підприємницької діяльності за останніх 20 років набагато кращими в нашій державі. І я думаю, що це можливо зробити. І не потрібно орієнтуватись тільки на російський ринок. Ми можемо орієнтуватись на ринок всього світу, тим більше, що зараз йде в зовнішній політиці така тенденція, що ми об'єднуємося з Євросоюзом, і ми могли би там знайти свою нішу. Це безумовно, це можливо зробити. Якщо говорити про легку промисловість, то я вам хочу сказати, що сьогодні мінімальна заробітна плата для мінімально освіченого технічного працівника в Китаї – це $1000. В Туреччині це близько $800. В Китаї за останній рік зарплата виросла вдвічі. Я маю на увазі не мінімальний рівень заробітної плати, я маю на увазі мінімально реальна заробітна плата, яка платиться фахівцю з мінімальною технічною освітою. Тобто в нас є величезний потенціал навіть працювати, конкуруючи з цими країнами, як Китай, як Туреччина. Звісно, з цим потенціалом ми могли би легко знаходити роботу собі і в Євросоюзі, і розвивати ці напрямки. Але саме головне, що нам сьогодні заважає, це заважає корупція. Слава Богу, ми сьогодні змінили ситуацію, змінили в тому, що партію регіонів відсунули від влади, тому що, на жаль, концентрація корупції зводилася взагалі в одні руки, і все затискалося з кожним днем все більше і більше. Сьогодні ситуація змінилася, і ми змінили, скажімо так, верхушку нашого керівництва ми абсолютно поміняли. Але багато залишилося людей, які прихильниками пана Януковича, багато людей, які з його команди, і вони нікуди не зникли, вони живуть в нашій державі, і вони мають бажання відстоювати ті інтереси, які вони завжди і відстоювали. От один з тих таких людей – це пан Мошинський, який є депутатом Верховної Ради сьогодні і депутатом від Луганщини. І в нього сьогодні під його контролем є підприємство, в тому числі і в місті Рівному, і з якими в нас виникають і конфлікти. Давайте про це поговоримо трошки докладніше. Вас доволі добре у нас знають, як політика, як директора льонокомбінату. Між тим, не всі люди знають, що на балансі льонокомбінату перебуває, зокрема, і протирадіаційне сховище. От такий актуальний, як на сьогодні, момент. Розкажіть трошки докладніше, що це за сховище, яке воно і яку воно от в сучасних умовах цінність могло б представляти для мешканців? На балансі нашого підприємства три бомбосховища, які це понад 1000 чоловік вони можуть захищати. І таких є три бомбосховища, два з яких знаходяться зовні нашого підприємства, а одне знаходиться на території підприємства, і ми сьогодні його практично вже відремонтували, воно можна ним користуватись. А за одне бомбосховище, це теж воно раніше знаходилось на території підприємства, але коли продали декілька об'єктів, землю під цими об'єктами, в тому числі під бомбосховищем і ще декількими об'єктами, була передана приватній фірмі «Планета Колір» чи «Планета Друк». «Планета Друк». «Планета Друк», так. Тому що вони міняли свою назву, там, як вони зараз називаються, не знаю. І, ну, звичайно, розумієте, якщо пан Грецько працює, я не знаю, скільки в земельному відділі, він стільки дурниць вже понаписував, що рано чи пізно йому потрібно буде відповідати. Уявіть собі, під вашим будинком віддали землю вашому сусіду. І ваш сусід не пускає вас на територію, говорить, да, це ваш будинок, питань нема, але добирайтесь туди, як хочете, тому що земельна ділянка в мене в оренді. От така ситуація сьогодні з бомбосховищем, і ми, уявіть собі, вже судимося 5 чи 6 років по цьому факту. І, звичайно, якби не та ситуація, яка сьогодні виникає в країні, що дійсно це вже необхідно цим користуватися, це не
об'єкт, який можна використовувати в комерційних цілях. Це об'єкт, який дійсно життєво необхідний для нашої держави, для нашої громади. І що саме, що більше всього дивує, що директор цього підприємства є росіянка, яка народилася в Омську, яка не пускає українців користуватись цим бомбосховищем. Була ситуація політичних барв, а от якось суто, ну ясно, там як у нас працюють суди інколи, от приймаються такі рішення, суто по-людськи були спроби якось домовитися з тим підприємством, все-таки очевидно, що ситуація така доволі, ну, безглузда. Я розкажу, як ми домовлялися, а ви самі приймете рішення, чи це було по-людськи чи ні. Пан Мошинський мені зателефонував, сказав, що там десь є якесь підприємство, з вами поспілкується його юрист і будемо вирішувати це питання. Його юрист зателефонував мені і говорить про те, що, пане Олеже, вам треба продати ці об'єкти за 2 копійки, дословно. Якщо ви цього не зробите, то буде тиск в кримінальній справі, де був учасником мій син в ДТП, в кримінальній справі, де є ДТП. Тобто пряма погроза життю і впливу на цю кримінальну справу до мого сина, відповідно, це до мене. Це коли от була оця розмова? Да, це, можливо, 2 тижні тому була ця розмова. Тобто, от такі методи, які все-таки більше мені нагадують ці донецькі розборки і бандитські розборки, да, от такі вони до сьогоднішнього дня працюють, хоча вже влада ніби змінилася, але такі як Мошинський, він залишився при владі, він сьогодні депутат Верховної Ради, і він намагається працювати далі такими самими методами. Тому, ви знаєте, якщо такі депутати будуть в Верховній Раді, і такими способами вони будуть проводити свою в лапках депутатську діяльність, то я не думаю, що у нас щось зміниться кардинально і з економікою, і з внутрішньою, і зовнішньою політикою, і таке інше. Мало того, зрозуміло, що така ситуація, де потрібно рішення суду. І ми звернулися в суд і сподівалися на те, що рішення суду буде принаймні не те, що об'єктивне, а просто повинно мати якийсь здоровий глузд. В тому числі міська рада підтримує наш позов, тому що вона вже визнала свою помилку, визнала, що там була неправильно передана ця земельна ділянка і з помилками, і так, ви розумієте, якщо там є приміщення чуже, передати земельну ділянку — це просто нонсенс. Це тільки Грецько міг таке зробити. Я думаю, що ні одна розумна людина в Україні цього зробити би не могла, а пан Грецько це без проблем робить. Я думаю, таких людей бракує і в інших областях у нас. Дуже не так вже багато. Знаєте, такі люди є, але не так вже й багато. Але не пощастило саме місту Рівно. Тому, незважаючи на те, що міська рада на сьогоднішній день не заперечує, щоб розірвати цей договір оренди, який, до речі, на 50 років був підписаний, суддя Наталя Кучина приймає рішення відмовити нам в цьому позові, тобто не розривати цей договір. З її слів, розбирайтесь там як хочете, не треба нас сюди в це втягувати. Це ж, шановна пані суддя, якщо вас обрали суддєю, призначили суддєю, якщо ви працюєте в суду, ви повинні захищати законні права наших громадян, а не казати, кому де розбиратись. Якщо звернулися в суд, то, значить, повинно бути абсолютно адекватне рішення судді. Якщо такого рішення нема, то, будь ласка, залишіть свою посаду, займайтесь чимось іншим. Я не знаю, книжки пишіть, там, садовництвом займіться, це зараз дуже популярно, там роздають земельні ділянки під садки, кому не попадя. Будь ласка, займіться іншою справою. Я думаю, що на ваше місце багато бажаючих працювати. Ми вже звернулися до всіх органів влади, і на сьогоднішній день поки що реакції немає ніякої. Я думаю, що в недовзі ми будемо робити останні спроби, що ми ще можемо зробити, це просто пікетувати суд. Прийти під суд і говорити про те, щоб це рішення було переглянуте, щоб ця суддя несла відповідальність за своє рішення. А то, знаєте, в нас судді ніби такі недоторкані, вони не ходять по землі, вони порхають над землею. Я думаю, що цю ситуацію потрібно змінювати. І все-таки, щоб ці судді розуміли, що, не дай Боже, війна, вони в тому числі повинні ховатися в тому бункері, який сьогодні не є доступним взагалі для рівнян. І взагалі не тільки ховатись, і жити треба нормально в нашій державі, приймати нормальні законні рішення.
На сьогоднішній день є закон про відновлення довіри до судової системи. Там, на мій погляд, трошечки прописані не так би, як би хотілося, да? Тому що сьогодні голів судів дуже швидко переобирають. Є такі районні суди, де там всього 3 судді. І в мене є знайомі голови судів, які говорять: так, шановні судді, ми сьогодні будемо проводити вибір голови суду. Уявіть собі, там 3 судді всього-навсього. Я попрошу, це буде голосування таємне, я попрошу виключити відеокамери, да? Натякаючи на те, що їх ніхто не виключить. Тепер кожен отримує бюлетень і голосуємо. І через 5 хвилин ми подивимося, хто як проголосував і кого ми обрали. Ну, це не рішення цього питання. Відновити таким чином довіру до суддів, на мій погляд, до суддів, це нереально і неможливо. Тому я думаю, що для нашої влади в цьому напрямку ще є дуже, дуже широке поле для того, щоб ми попрацювали над такими законами, і судді, які приймають злочинні рішення, були покарані і займалися просто іншою роботою. От і все. Ну, тим паче очищення, от, скажімо так, судової гілки влади, от на Майдані це була одна з таких основних вимог. Ясно, що своїми коренями дана справа от ще кілька років тому почалась, років 5 десь тому. У вас є якесь таке враження, що нині трошки змінилась ситуація? Чи от ви такого не бачите? Знаєте, я вам хочу сказати, що в мене багато друзів, багато знайомих в різних галузях. І в будь-якій державній структурі є насправді порядні люди. Я вас запевняю, що судді, які не беруть хабарів, да, їх там є декілька чоловік, наприклад, там в апеляційному рівненському суді, в міському суді, і всі рівняни знають цих суддів. Оцих суддів потрібно залишити і зробити головами судів. Але це хтось повинен взяти на себе цю відповідальність і виконати такі рішення. Прописати закони, яким чином це можна зробити, щоб це було законно прийнято рішення. І працювати в цьому напрямку. Тобто влада на сьогоднішній день, вона повинна взяти відповідальність. Мені здається, що трошечки для сьогоднішньої влади трошечки не вистачає якби впевненості в собі. Тому що одна справа прийти до влади, сісти в крісло і керувати там, да? А інша справа робити реальні справи. Тобто сьогодні потрібно змінювати, закачувати рукава і працювати. Як в судовій системі, так і в системі правоохоронних органів. Ми бачимо, яка система сьогодні правоохоронних органів, ну, ви знаєте, на мій погляд, крім того, що збираються хабарі на всіх рівнях, да, вони більше нічим не займалися, ну, принаймні ще місяць чи два назад. Да. Я не знаю на сьогоднішній день, яким чином це зміниться чи ні. Я думаю, що повинно змінитися. Не можемо жити постійно в державі, яка сама себе знищує, і кожен день все гірше і гірше. Вже дожилися до того, що вже пів країни скоро не буде взагалі. І стоїть питання, чи взагалі в нас буде незалежна держава. Я думаю, що ми вже, це вже край, де дійсно треба задуматися, що треба міняти систему. І дуже сильно сподіваюся на те, що сьогоднішня нова влада, яка прийшла, вона буде робити ці кроки. Тому що ну, без цього ми просто, нам ніхто цього не вибачить. Не наші діти, не внуки, ні правнуки. Якщо ми втратимо взагалі державу, нам цього точно ніхто не вибачить. А все йде саме до цього. Тому що, знаєте, всі роблять вигляд, що вони працюють. Міськвиконком робить вигляд, що він працює. Там понабирали вже чуть не 1000 чоловік в міськвиконкомі. І немає кому навіть прийти порадити, що робити з тим бомбосховищем, як вірно зробити. Хоча в цій структурі на сьогоднішній день працює до 10 чоловік. Я маю на увазі управління надзвичайних ситуацій. Ми зверталися, робили прес-конференцію. Я просив, будь ласка, з управління надзвичайних ситуацій, прийдіть до нас, покажіть, що які є недоліки для того, щоб не оштрафувати нас і сказати, що ви погані, ви то не зробили, це не зробили, таке інше. А закачати рукава і разом з нами попрацювати, показати, як що треба зробити. Вже ми фактично в стані війни. Що ви робите? Ви стільки років, 20 років отримуєте заробітну плату і в кінці кінців, за що ви її отримували? Як ви сидите в кабінетах? Ви навіть в тому бомбосховищі не спустилися жодного разу. Принаймні, за 6 років, як я власник, навіть жодного разу туди ніхто не прийшов. Вони сидять в тепленьких... То ви весь цей час навіть не були там і поняття не маєте, що там зараз відбувається? Чи там, чи я маю поняття, що там відбувається, але це складна інженерна система.
Яким чином? Там є багато обладнання, і потрібно зрозуміти, яким чином що має діяти. Що в першу чергу включається, що в другу, як взагалі це працює. Тому що це все під землею, там є водопостачання, електропостачання, там каналізація, яким чином. Там дуже багато питань, розумієте? Там, принаймні, там, цим треба займатися, для цього треба бути фахівцем. Я вважаю, якщо люди, там 10 чоловік сидять, отримують зарплату, вони хоч щось повинні робити, не в тих кабінетах сидіти, а хоча б раз в місяць прийти посидіти в тому бомбосховищі. Бо хто його знає, там же ж може 1000 чоловік прийдеться сидіти. То я думаю, ця людина отримає заробітну плату саме для того, щоб вона перевіряла інколи там. Я не кажу, щоб сутки сиділа там в бомбосховищі. Ну хай хоч прийде 3 години посидить, подивіться, як воно це все функціонує. Ну вибачте, за 6 років, коли я власник цього бомбосховища, жодного разу ніхто не прийшов. Натомість інколи присилають такі писульки, що там незрозуміло, дайте якусь відповідь на бумазі. Я прийшов не писати писульки, я прийшов працювати. Я відновлюю виробництво, я збільшую кількість робочих місць. І якщо в мене є бомбосховище, воно буде працювати так, як воно повинно працювати. Але є фахівці, держава платить їм заробітну плату. Вони, можливо, називаються держслужбовцями, дуже поважними людьми. То я б хотів, щоб ці поважні люди спустилися і зробили те, за що вони отримують свою винагороду в вигляді заробітної плати. Добре, як політик Олег Червонюк, як от бачить далі шляхи боротьби? Це буде далі боротьба в судах? Можливо, це буде якийсь такий от спосіб збирати Майдан, виводити людей? Чи можливо от якось це буде виводитися на рівень Києва, там я не знаю, ради нацбезпеки, оборони, якихось таких органів центральних до цього причетних? Ви знаєте, на мій погляд, я виробництвом займаюся близько 18 років вже, підприємницькою діяльністю вже більше 20 років. На мій погляд, і всі ці роки це постійна суцільна боротьба. На мій погляд, саме краще вплив на владу, будь-яку владу, неважливо, сьогоднішню, вчорашню, позавчорашню, у нас їх дуже багато було різних, і ще дуже багато різних буде. Тому самий кращий вплив – це мати активну позицію, висловлювати так, як воно є. Бо в мене складається таке враження, що на сьогоднішній день в нашій державі ми один одному хочемо говорити приємні речі і погоджуватись, так, ніби у нас все так працює, все нібито непогано. А нібито в нас міліція добре працює, ніби армія в нас там оснащена, ніби економіка в нас якась є, ще десь хтось гроші покаже, нам перерахує, позичить і таке інше. Так сьогодні росіяни нам чітко показали, що в нас ці органи взагалі не працюють. Ми бачимо, як легко забрали нас Крим, як сьогодні забирають Донецьку область. Росіяни нам це показують. А ми можемо один одному посміхатись, розказувати, які ми важні, ходити в креветках, в галстуках і таке інше, понімаєте? Але суть зводиться до того, що ми сьогодні повинні зрозуміти, що ми живемо не колись будемо жити добре, ми вже сьогодні маємо жити добре, і ми вже сьогодні маємо працювати. І якщо є проблеми, їх потрібно виходити, про них говорити і тиснути на владу. І будь-яка влада буде, в якому випадку влада буде на це реагувати, іншого шляху нема. Якщо реагувати не буде, значить потрібно міняти цю владу. Треба робити це все демократичним шляхом і дуже хотілося б, щоб без будь-якого насилля. Бо насилля – це, коли ми переходимо цю межу, цей рубіж, да, то потім дуже важко вернутися в нормальне русло, важко вернутися на шлях порозуміння один одного. Тому в нас є поки що шанси піднімати, розвивати нашу економіку і забезпечити все для того, щоб не йти в Європу, а щоб Європа зробилася в Україні, щоб саме в нашій державі була Європа. Ми сьогодні відтворили сучасні європейські місця робочі на льонокомбінаті. У нас сьогодні європейський магазин на льонокомбінаті. Ну, звісно, до європейських заробітних плат ми не дотягуємо. Тут же, вибачте, треба час і треба великі кошти для того, щоб кількість обладнання сьогодні збільшувати. І ми це теж робимо, ми збільшуємо кількість обладнання. І я думаю, що до певного рівня ми точно дійдемо, тому що галузь легкої промисловості, вона не безмежна, і там рівень заробітної плати не може бути 10 тисяч євро, да? Принаймні для простого працівника. Але, умовно кажучи, 500 євро, 800 євро, 1000 євро, там можна отримувати цей рівень заробітної плати. Тому для державних службовців, для людей, які сьогодні керують нашою державою, першочергово повинно стояти питання про контрабанду, яка сьогодні йде в Україні. Адже вона не зупинилася.
Прийшла нова влада, помінялася нова влада, знову продовжує йти контрабанда. Єдина різниця, що раніше йшла через Євпаторію, через Крим. Зараз росіяни Крим забрали, то вона вже йде через Одесу, через Ілічов, через Чернівці вже пішла. Ось і все. НДС як не повертали ПДВ, так і не повертають. Яким чином можна робити експорт, яким чином розвивати економіку, якщо в нас не повертається податок, який ми платимо за те, що ввозимо сировину. Це не той податок, який не зрозуміло, яким чином. Тобто, знову ж використовують тільки податок, це який ПДВ використовують тільки в корупційних схемах для того, щоб політики могли собі забезпечити свою політичну діяльність, умовно кажучи. Ну, добігає кінця наша розмова. Я от хочу все-таки сказати, що от все це відродження економіки і, ну, звичайно, набагато краще буде відбуватися за умов мирного неба над нашою державою. Сподіваюся, що в тому числі і вашим бомбосховищем нам все-таки не доведеться користуватися, а якщо раптом доведеться, то окрім всього іншого, на європейському рівні все-таки буде і воно, якось знайдеться якесь рішення. Такою от виявилася наша розмова в студії. Нагадаю, що її гостем був власник Рівненського льонокомбінату Олег Червонюк. Дякую за розмову. Побачимося. Дякую. На РТБ. До побачення. До зустрічі.